Характерник представляє вашій увазі епос про Гільгамеша, таблиця 12. Переклад Сергія Кінзерявого Пастухіва. Примітка від перекладача. Це особлива таблиця. Текст із іншого твору. Із другої частини семітської версії шумерської історії під назвою «Гілгамеш і дерево Голуппу». До епосу ця таблиця була додана, напевно, пізніше. Здогадується, що десь аж під кінець другого чи з початком першого тисячоліття до Христа. Текстологічно вона відмінна і правила, мабуть, за своєрідний епілог. Для кращого зрозуміння тексту – кілька слів про зміст шумерської історії до місця, де починається ця таблиця. Усе починається, як і в інших шумерських легендах – від створення світу. Після розподілу між небом і землею рід людський був приведений до життя, а боги – Ану володів небом, Енліль – землею, Ерешкігаль – підземеллям і Енкі – стали збиратися в подорож до підземелля. Десь тоді дерево, чи не верба, посаджене на березі Ефрату, було вирване південним вітром і попливло водами Ефрату. Інанна, Іштар, королева неба, знайшла дерево і забрала до свого святого саду, в Уруку. Вона мріяла зробити з нього ліжко і крісло. У міжчасі ж змій звив гніздо в корінні дерева. Божественний птах шторму Зу помістив своє маля на верхів'ї, а демониця Ліліт зробила свій дім всередині. Кризу розвіяв Гільгамеш. Він сокирою зарубав змія. Тоді Зу зо страху забрав своє маля і втік у гори. Ліліт покинула свій дім і втекла в пустиню. Гільгамеш і люди Урука зрубали дерево і зробили ліжко та крісло Інанні. Із основи пенька дерева Інанна зробила пукку – барабан, а з верхів'я мікку – барабанні палички, і подарувала їх Гілгамешові. Вони стали великою цінністю для Гілгамеша. Коли одного дня вони провалилися в підземелля, він дуже схвилювався і пробував видістати, та не міг. Плакав і побивався. Серед цього голосіння і починається 12-та таблиця, пов'язана із 308-м рядком 11-ї. «Коли б того дня я залишив пукку в домі столяра, коли б я залишив у жінки столяра, яка була мені як мати, що мене породила, коли б я залишив у дочки столяра, яка була мені, мов, менша сестра, а тепер хто принесе пукку із підземелля? Хто принесе мікку із підземелля? Енкіду, слуга його, сказав Гільгамешові. Мій пане, чого побиваєшся? Чого знемагає твоє серце? Сьогодні я принесу пукку із підземелля. Я принесу мікку із підземелля. Гільгамеш промовив до нього, до Енкіду. Якщо сьогодні ти зійдеш у підземелля, слово я тобі скажу. Слідуй моєму слову. Я дам тобі інструкції. Слідуй за порадами моїми, не одягайся в чисту одежу, бо вони піднесуть крик проти тебе, як проти чужаниці. Не намазуйся дорогими олійками, бо на запах вони зберуться довкола тебе. Не кидай списа в підземелля, ті, яких попаде спис, окружать тебе. Палиці не бери в свої руки, духи тремтітимуть перед тобою. Не бери сандалів на ноги свої, не подавай звуку в підземеллі. Не цілуй жінку, яку любиш, не бий жінку, яку ненавидиш. Не цілуй сина, якого любиш, не бий сина, якого ненавидиш, бо плач підземелля захопить тебе. Вставка-рефрен. Вона відпочиваюча, мати Ніназу, відпочиваюча. Її чисті плечі не покриті вбранням, груди її як пропуск, чаші не вкриті полотном. Енкіду не послухав слова свого пана,
Він одягнувся в чисту одежу. Як на чужаниця, вони кричали на нього. Він намастився дорогим олійком. На запах його вони зібралися довкола нього. Він кинув спис у підземелля. Ті, яких попав спис, окружили його. Він узяв палицю в руку свою. Духи тремтіли перед ним. Він узув сандалі на ноги свої. Він викликав звуки в підземеллі. Жінку, яку він любив, поцілував. Жінку, яку ненавидів, він ударив. Сина, якого він любив, поцілував. Сина, якого ненавидів, він ударив. І плач підземелля полонив його. Вставка рефрен. Вона відпочиваюча, мати Ніназу відпочиваюча. Її чисті плечі не покриті вбранням, груди її як... пропуск. Чаші не закриті полотном. Вона не пустила Енкіду вийти з підземелля. Намтар не захопив його, недуга не взяла його, підземелля вхопило його. Нещадний помічник Нергаля не схопив його, підземелля його схопило. У бою людей не впав він, підземелля захопило його. Пропуск. Мій пан, син Нінсун, оплакує слугу свого Енкіду. До Екуру, дому Енліля, він пішов сам. Отче Енлілю, у день, коли мій Пуку впав у підземелля, і мій Міку впали в підземелля, Енкіду, якого я послав принести їх, захопило підземелля. Намтар не захопив його, недуга не взяла його, підземелля вхопило його. Нещадний помічник Нергаля не схопив його, підземелля його схопило. У бою людей він не впав, підземелля захопило його. Батько Енліль не відповів йому ані слова. До Екішіргал, дому Сіна, він пішов сам. Отче Сіну, у день, коли мій Пуку впав у підземелля, і мої Міку впали у підземелля, Енкіду, якого я послав принести їх, захопило підземелля. Намтар не захопив його, недуга не взяла його, підземелля вхопило його. Нещадний помічник Нергаля не схопив його, підземелля його схопило. У бою людей не впав він, підземелля захопило його. Батько Сін не відповів йому ні слова. До Еабзу, дому Еа, він пішов сам. Отче Еа, у день, коли мій Пуку впав у підземелля, і мої Міку впали у підземелля, Енкіду, якого я послав їх принести, захопило підземелля. Намтар не захопив його, недуга не взяла його, підземелля вхопило його. Нещадний помічник Нергаля не схопив його, підземелля його схопило. У бою людей не впав він, підземелля захопило його. Коли батько Еа почув це, він покликав Нергаля, войовничого героя. «Нергалю, ти войовничий герою, відкрий тепер дірку підземелля, щоб дух Енкіду вийшов із підземелля, щоб він виявив стан підземелля своєму братові». Нергаль, войовничий герой, послухав Еа. Він миттю відкрив дірку підземеллі, так що дух Енкіду вийшов з підземелля, як вітер. Вони обнялись, поцілувались, вони стали радитися разом, розмовляючи. Скажи мені, друже мій, розкажи мені про стан підземелля, як ти його бачив. Я не скажу тобі, мій друже, я не скажу тобі. Якщо вже мушу оповісти тобі про стан підземелля, що я його бачив, сідай, плач. Пропуск. Я сяду й плакатиму. Моє тіло... Пропуск. Що ти торкав, коли радів серцем? Черв їсть мою стару шмату. Моє тіло... Пропуск. Що ти торкав, коли радів серцем? Пропуск. Повне пороху! Він скрикнув «Лишенько!» і кинувся в порох. Гілгамеш скрикнув «Лишенько!» і кинувся в порох. «Чи бачив ти того, що сина не мав?» «Бачив». «Пропуск».
того, хто мав сина, ти бачив?» «Бачив. Він лежить під стіною і гірко плаче». «Того, хто мав двох синів, ти бачив?» «Бачив. Він живе в кам'яниці і їсть хліб». «Того, хто мав трьох синів, ти бачив?» «Бачив. Він п'є воду із міхів глибин». «Того, хто мав чотирьох синів, ти бачив?» «Бачив. Немов...» Пропуск. «Радіє серце його». «Того, хто мав п'ять синів, бачив ти?» «Бачив. Як у доброго пастиря, зайнята рука його». Пропуск. «Просто він ходить в палац». «Того, хто мав шість синів, бачив ти?» «Бачив». Пропуск. «Того, хто мав сім синів, ти бачив?» «Бачив». Пропуск. «Того, хто...» Пропуск. «Бачив ти?» «Бачив. Як прекрасне знам'я». Пропущені рядки 119-143. «Того, хто впав із мачти, ти бачив?» «Бачив. Просто до...» Пропуск. «При вириванні палів». «Того, хто вмер смертю...» Пропуск. «Ти бачив?» «Бачив. Він відпочиває в ліжку і п'є воду». «Того, вбитого в битві, бачив ти?» «Бачив. Його батько-мати тримають голову його, а жінка його оплакує». «Того, чиє тіло лежить в степу, ти бачив?» «Бачив. Його дух не має спочинку під земеллі». «А того, який не має нікого, щоб піклувався про нього, бачив?» «Бачив. Що залишається в мисці із кусків хліба, викиненого на вулицю, він їсть». Кінець таблиці 12-ї епосу про Гілгамеша у перекладі Сергія Кіндзерявого-Пастухіва. Для вас читав характерник. Запис здійснено у жовтні 2023 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на YouTube.